На місцевий стадіон «Спартак» спостерігати за фінальною грою прийшли чисельні вболівальники. Приїхали представники Федерації футболу України, Департаменту сім'ї, молоді та спорту облдержадміністрації, обласної федерації футболу, адже такі матчі завжди викликають ажіотаж. Урочисте відкриття фіналу прикрасили виступи дитячих спортивних колективів, а гра розпочалась атаками команди «Коростеня», яка реалізувала свою перевагу забитим м'ячем. Втім, і гості були налаштовані лише на перемогу і проявили бійцівський характер. Наприкінці першого тайму гравці «Авангарду» з Новоград-Волинського забили м'яч у відповідь, а після перерви відзначились іще двома забитими м'ячами. Підсумку 3-1 на користь команди Новограда-Волинського, яка і отримала переможний Кубок чемпіонів. Ми очікували, що буде тяжела гра. Команда «Коростеня» дуже хороша, дуже сильна. У нас в чемпіонаті йдуть діла неважно, в кубки у нас підібрався неплохий колектив. Ми їхали тільки за перемогу, знали, що нам буде тут тяжело. Ми старались, я благодарю ребят, вони віддались на 120%. Якщо б ми грали в 90 або 100%, ми б не виграли у «Коростеня». 120% удачі – це залог нашого успіху. Це був уже другий турнір пам'яті Небесної Сотні, а перший в минулому році виграли гравці команди «Коростеня». Це було свято футболу. І принципові футбольні команди, клуби Новограда і Коростеня якраз виступили в фіналі. Знаєте, ми хотіли перемоги, ми бажали, ми надіялись, але є об'єктивна гра, і м'яч, як говорять, круглий. І так сталося, що в цьому, скажімо, кубковому матчі ми вперше зазнали поразки, але ми підтримували, підтримуємо і будемо підтримувати футбол, тому що це свято спорту, свято молоді. Вболівальники і представники Федерації футболу області отримали велике задоволення від результативної, коректної, динамічної і якісної гри. Всі гравці фіналу отримали пам'ятні призи та подарунки. Житомирська обласна федерація футболу буде кожен рік проводити цей чемпіонат кубковий під названням Кубок Небесної Сотні. На цьому кубку так і написано «Героїв Небесної Сотні». Ми пам'ятаємо о тих людях, які захистили нашу країну, будемо так говорити, освободили нашу країну від корупції, бандитизму, всього, що було. І в пам'ять об цих людях, об наших героях, звісно, цей кубок. Для того, щоб люди пам'ятали о людях, які ціною своєї життя, будемо так говорити, отстояли інтереси народу України. Футбольний сезон продовжується. Попереду команд багато ігор у чемпіонаті області та виступи на інших турнірах.